хлопці, то виробити для себе свято. Свято. Цікавими розповідями, загадками, віршами про птахів у межах орнітологічного заходу «Зустріч птахів» школярів та вихованців еколого-натуралістичного центру навчали дбати про крилатих в різні їхні періоди, любити природу та розповідали цікавинки для малечі. Які в нас птахи є в області, в місті. Конкретно будемо вивчати птахів нашого центрального Луцького парку. Будемо ліпити пташок з солоного тіста, розвішувати пташечок, які нам зробили дошкільнята з луцьких садочків. Також організатори екологічного заходу разом з дітьми планують розмістити шпаківні на деревах, чому діти неймовірно радіють. Будування для птахів їхніх хатинок, де вони можуть прилетіти і там принести ктовисну. Мені дуже це сподобалося. То на світі ще є такі люди, які можуть робити добро. Природу любить хоч і юні, проте вже чудово розуміють, як важливо берегти природу. Ми зараз подивимося, як прилітають птахи, де вони можуть проживати, як вони сюди прилітають. На це дуже гарно дивитися, і я дуже вдячна тим людям, які будують для них гніздівлі. Діти відгадували загадки, співали пісні про крилатих, слухали цікаві розповіді про рослини від працівників еколого-освітньої та рекреаційної роботи природного парку «Цуманська пуща», що приєднались до екологічної акції. Мар'яна Сорочук розповідає, наскільки важливо закладати дітям любов до навколишнього середовища. Діти мають розуміти, що не тільки людина живе в цьому світі, а також є природа, яка її оточує. І вся екосистема важлива також для нашого життя. І від травинки, від дерева, до пташок, до тварин. Всі ми разом населяємо цю планету і маємо дбати один про одного. Для вихованців еколого-натуралістичного центру акція є символічною. Адже птахи, що повертаються з теплих країв, приносять на своїх крилах весну. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.